Бери не хочу. Росіянам запропонували взяти в іпотеку квартири на вторинному ринку. Ви спитаєте, до чого тут ми? До того, що їм запропонували взяти іпотеку навіть у тих містах, які війська Росії так і не змогли захопити. І це в той момент, коли Трамп і Путін поговорили і погодили 30-денне перемир'я. У руського міра немає кордонів. Він всюди, куди так чи інакше проникає культурний, інформаційний, військовий, економічний, ідеологічний або гуманітарний вплив Росії. Тобто на всіх континентах. Концентрація цього впливу відрізняється по регіонах, але ніде не є нульовою. Тому будемо розширюватися в усі боки, а там вже як дасть Бог і наскільки вистачить ресурсів. Головне не перестаратися, не захопити занадто важкий трофей, який не будеш мати змоги донести. Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – 24 години до. Чи краще сказати 24 березня, бо саме тоді США влаштують непрямі переговори між Україною та Росією в Саудівській Аравії. До Саудівської Аравії відправлять так звані технічні групи на так звані непрямі переговори, коли приходять обидві сторони, але перебувають у різних кімнатах. В основному ви кажете: «Добре, які ваші умови?» Потім ви звертаєтеся до іншої сторони, які ваші умови, і по суті це човникова дипломатія між кімнатами в Ер-Ріяді, заявив спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог. І якщо я не помиляюся, це вперше, коли Келлог коментує і Україну, і Росію. З минулої неділі чи суботи він вже не спецпредставник Трампа з російсько-української війни, а абсолютно нова посада спецпредставника по Україні. Це його посада. І Трамп навіть привітав його з цим новим призначенням. Я не хочу вітати вас зі звільненням з попередньої посади, але вітаю вас з призначенням на нову. І з цього приводу багато ЗМІ писали, що все це було на прохання росіян, яких не влаштовував Кіт Келлог через те, що, мовляв, він мав проукраїнську позицію. Він має позицію, яка серед іншого захищає міжнародне право. Тому, по суті, росіян це не влаштовувало. А у Віткофа, судячи з усього, позиція, яка захищає інтереси забудовників, а не міжнародне право. Тому, швидше за все складеться набагато гірше, адже Келлог не може ходити між кімнатами, росіяни не готові з ним розмовляти. Тобто Келлог зайде в українську кімнату, потім буде третя кімната, де Келлог веде переговори з Віткофом, розумієте? Вони поговорили, а потім Віткоф пішов до росіян. І чи реально, що ми про щось домовимося? Звичайно, що ні. Це просто неможливо в такому форматі. Про що можна домовитися в такому форматі? Ні, швидше за все. Буде оголошено дуже ймовірно, що вони домовилися про припинення ударів по чомусь. По чомусь дуже маленькому або по визначених 3 об'єктів, я не знаю, по 2, по 1, по якомусь об'єкту в Чорному морі. Але дуже складно домовитися, коли... І в чому сенс? І чому вони не могли говорити прямо? Також Келлог сказав і про суперечку в овальному кабінеті. Зеленський не слухав, що ми йому говорили. Він почав відчитувати президента. А ми вже казали йому раніше: ви маєте справу з іншою людиною. Цей джентльмен не Джо Байден. Я думаю, що це був перший раз, коли президент Зеленський дізнався, що він має справу з людиною, яка знає пресу краще, ніж він сам, сказав Келлог. І тут я розумію, що дивлюся на цю ситуацію з позиції українки і просто не можу бути об'єктивною, але і як українка я не можу змовчати. Ви вже писали мені, що я маю поважати Кіта Келлога, оскільки він точно на стороні України і неодноразово нас підтримував. Утім, це все формальна маячня. Його прибрали через те, що він посварився з Малафєєвим. Це один з головних путінських олігархів, один з головних його гаманців, який в тому числі взагалі оплатив початок цього російського вторгнення в Україну в 2014 році. Вони не знали, наскільки це все вийде. І всі перші затрати, це Гіркіна і його банди, це все було оплачено Малафєєвим. І парадокс в тому, що Келлог оплатився не за проукраїнську позицію, а за те, що він Трампа захистив, бо Малафєєв там приїхав на американців, на Трампа, розказав, що там вони з ним домовлятися не будуть робити так, як хочуть. А Келлог сказав йому залізти в будку і мовчати. І от після того почалася ця історія, що росіяни сказали, що вони з Келлогом розмовляти не будуть.
тут не в проукраїнській позиції справа. І потім Келлог це ще неодноразово доводив. Ми пам'ятаємо, він дуже намагався вислужитися, там показати, що він такий весь радикальний трампіст, порівнював нас із дітьми, зі своїми, що там говорити з українцями, це як говорити з моїми онуками. Потім що він говорив? Україні перекрили допомогу і надання розвідданих. Ну, це, щоб їх провчити, це все одно, щоб вдарити Віслюка по морді, щоб звернути його увагу, привернути. І тут оця ось історія знову дуже намагається сильно вислужити, щоб не випасти з цього пулу. От у них спільна біда з Рубіо, те, що вони дуже, це трампізм, це не щира їх позиція. Вони, щоб при владі залишатись, дуже намагаються видаватись трампістами, але виглядають просто жалюгідно. Не кожен, хто вдягає костюм, обов'язково джентльмен. Ну і по-друге, що означає людина, яка знає пресу краще? Пентагон неодноразово говорив про те, що США не надавали допомогу Україні на 350 мільярдів, але Трамп продовжує стояти на своєму. ЦРУ спростовує синхронні заяви Трампа і Путіна про те, що українські солдати в останні дні відступили в Курській області, але не оточені військами Росії. Про це повідомляє Reuters, але американські розвідники поділилися цією оцінкою з Білим домом ще минулого тижня. Утім, президент США Дональд Трамп продовжував стверджувати, що українські війська оточені у Курській області. І 13 березня Путін заявив про те, що українські війська в Курській області, мовляв, відрізані і зрештою повинні будуть або здатися, або померти. Трамп 14 березня сказав, що просив Путіна пощадити життя тисяч українців, знаючи при цьому правду, які, за його словами, були повністю оточені і вразливі. І Трамп потім знову повторив цю заяву про оточення українських сил 17 і 18 березня. То як нам вести тоді перемовини і не реагувати на відкриту дезінформацію? А ще поясніть мені, чи це по-джентльменськи давати слово і забирати слово назад? Бо коли Трамп балотувався, то говорив про 24 години, за які завершиться війна. Я щось скажу Зеленському, щось скажу Путіну, і війна закінчується. А потім з'ясувалося, що він не це мав на увазі. Ну і тепер, сказавши щось Зеленському, Трамп знає, що Україна підтримує встановлення як миру, так і 30-денного перемир'я. А сказавши щось Путіну, Трамп дізнався, що він хоче завершити війну, але оскільки має сили і ресурси, то продовжить вбивати і нищити українську землю. Ба більше того, як я вже сказала, він навіть почав нею розпоряджатися. Сайт Дом.РФ опублікував список міст, де росіяни з 1 квітня зможуть придбати вторинне житло за програмою пільгової іпотеки. Це міста з низьким обсягом будівництва, в яких на початок 25-го року будується не більше 2 багатоквартирних будинків. Їх з'ясувалося, до списку вторинного житла потрапили десятки українських міст. Причому не лише на окупованій території, а включно з тими, які перетворені на руїни. До списку, зокрема, увійшли українські Торецьк, Курахове, Авдіївка, Часів Яр, Бахмут. У Турецьку зараз йдуть вуличні бої. Решта міст лежить у руїнах після багатьох місяців битв і бомбардувань. Український Херсон, Береслав, Слов'янськ, Краматорськ. Ці міста знаходяться під контролем Збройних сил України. Росія вважає Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області своїми регіонами. При цьому Запоріжжя, столиця частково окупованої Української області, до списку міст для сімейної іпотеки все ж таки не потрапила. Купити вторинну нерухомість пропонують, до речі, і в Суджі, в Курській області, яка понад півроку перебувала під контролем Збройних сил України. Біля міста досі точаться бої, і під час окупації Суджа зазнала серйозних руйнувань, а напередодні взагалі росіяни поцілили артилерію по газопроводу, чим організували у місті вічний вогонь. В'їзд туди цивільних зараз заборонено. Але при цьому квартири там продають. І от на цьому фоні мають говорити про мир, чи про бізнес. Бо, здається, на перший план у цих розмовах вийшли вже не обстріли. І навіть не рідкоземи, а атомка. Трамп каже, давайте говорити, треба наповнювати угоду. І він її зараз змінює дуже не на нашу користь. Про це навіть з тривогою говорить Financial Times, що ви видавлюєте не з тієї країни. Росію зараз ніхто нічого там не змушує робити. Українці вийшли з Курщини, Штати зараз не допомагають працювати по військових злочинах, Штати скорочують санкційний тиск, Трамп обіцяв обвалити ціни на нафту аж цілих 20 центів, вмазав так вмазав, але намагається зараз вибивати з України. Да, в Трампа несеться, в нього там
конфлікт з судами, він знищує цю систему балансів і противаг. Він тут Конора Макгрегора вже штовхає в президенти. 2 дні після зустрічі з Трампом і колишній боксер уже готовий кандидат в президенти. Сьогодні він зробив заяву, що буде рухатися в президенти. До речі, сьогодні навіть зранку жартував публічно, що, мовляв, Конор Макгрегор привідкрив секрет, хто ж може бути кандидатом Трампа в Україні. Ну, але поки що головним кандидатом Трампа Запорізька атомна станція, і яку Трамп собі хоче забрати. Причому говорять не про управління, про власність. Зеленський казав, можете відремонтувати, можете там трошки поуправляти, але це все належить народу України. Причому Росія по-терористичному її захватила, а Трамп зараз нас її намагається видавити. Тож США хочуть включити контроль над АЕС в угоду про українські корисні копалини. І про це повідомляє Financial Times із посиланням на джерела. Вашингтон прагне, щоб Київ погодився на чіткі правила володіння і управління спільним інвестиційним фондом, а також на ширший обсяг угоди, який може включати американську власність над іншими економічними об'єктами, зокрема АЕС. Напередодні президент Зеленський заперечував, що обговорював із американським президентом можливість передати у власність США Запорізьку чи інші АЕС в Україні. Україна розглядає лише їхню модернізацію та інвестиції. Також в Україні офіційно заявили, що текст угоди про корисні копалини вже готовий, не треба його змінювати. Західні медіа неодноразово писали про нібито зміни в угоді і про те, що вимоги США з кожним днем зростають. Знаєте, таке відчуття, що все, що не знищила Росія, хоче забрати під своє крило Дональд Трамп. Але забрати хоче, а гарантій не дає. Як ви пам'ятаєте, вони все ж продовжують стояти на тому, що у разі, якщо американці будуть тут в Україні, то Росія не буде атакувати ці підприємства чи об'єкти. Але ви хочете сказати, що в Криму чи на Сході не було американських компаній в 2014 році? Звісно, були. Чи зупинило це Росію? Звісно, ні. І цього разу теж не зупинить. Бо на силу потрібна інша сила. Я маю на увазі військовий контингент. І тут теж, здається, зараз Макрон і Стармер намагаються дати задню. Стармер з Макроном обіцяли нам війська своїх країн, а зараз кажуть, слухайте, може ми вам ООНівські дамо? При тому, що обидвоє знають, що ці ООНівські війська може заблокувати, тому що там Радбез голосує і Росія, і Сполучені Штати. Ну, типу, якщо там буде не Білорусь і не Китай, ну тоді вони будуть заблоковані. Дивна позиція двох лідерів Європи, які на четвер анонсували цілу нараду. Ну, от Стармер сказав, що взагалі в Україну дасть свої винищувачі. Ну, він ще рухається в першому сценарії, Макрон більше вже в ООНівському. Стармер каже, дивіться, якщо зайдуть наші війська, то ми хочемо, щоб їх прикривали з неба. Аж сльоза потекла, коли ми просили прикрити наші війська з неба. Нам казали, вчіть англійську, мінімум 2 роки, бо Байден хоче, щоб вони з ним говорили англійською. Наші хлопці кажуть, там англійську в школі вчили, і в університетах вчили, ми її знаємо, дайте літаки. Ні, 2 роки ходіть на курси. То зараз вже їм не треба і англійську вчити, і українську вчити. Літаки можуть і мають начебто скоро бути. Але план може теж помінятися. Ще вчора ми говорили про те, що Макрон починає перевершувати Трампа у лідерських якостях, і все зглазили, здається. Президент Франції розглядає ідею відправки миротворців в Україну під керівництвом ООН. Про це тепер пише The Telegraph. Еммануель Макрон на засіданні Європейської ради 20 березня обговорив цю ідею з генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррішем. The Telegraph не пише про реакцію останнього, але повідомляє про сам факт. Водночас видання зазначає, що для того, щоб ввести будь-які миротворчі сили ООН, рішення має схвалити Рада безпеки ООН. Тому у контексті цієї ідеї перспективи видаються незначними, бо Росія і, можливо, США, скоріш за все, будуть проти. І от перелічивши вам все це, скажіть, як Держдеп може бути впевнений, що Україна і Росія як ніколи близькі до припинення вогню? Ми всього за 1 крок від повного припинення вогню, і тоді ми зможемо говорити не просто про мир на тиждень або 6 місяців, а про міцний мир, на який зможуть розраховувати люди в Україні, Росії та в усьому світі. Саме це Америка допомогла забезпечити. І саме цим ми продовжуємо займатися щодня. Ми ніколи не були ближче до миру з цими 2 сторонами. 20 березня атакували Україну понад 200 ударних дронів.
Масований удар було завдано по Одесі. У ворожому вогні опинилася цивільна інфраструктура, торговельні об'єкти. 3 підлітків дістали поранення. А у цей час Трамп погрожує ув'язненням не Путіну, а тим, хто ображає Маска і Теслу. Люди, яких спіймають на саботажі Тесла, можуть отримати до 20 років ув'язнення, включно зі спонсорами. Ми вас шукаємо. Французького вченого не пустили до Сполучених Штатів, бо в особистій переписці він критикував Трампа. Французькому науковцю заборонили в'їзд до Сполучених Штатів через критичні повідомлення щодо політики американського президента Дональда Трампа. Їх знайшли в особистому листуванні під час перевірки телефону. Про це пише Le Monde із посиланням на заяву міністра освіти Франції Філіпа Батиста. І, кажуть, інцидент стався 9 березня, коли неназваний французький дослідник у галузі космічних наук зазнав вибіркової перевірки після прибуття до Сполучених Штатів. Федерали обшукали робочий комп'ютер і особистий телефон вченого. Ну і, до речі, Філіп Батист розповів, що науковець прямував на конференцію поблизу Х'юстона, проте йому відмовили у в'їзді до Сполучених Штатів і депортували. Цю дію нібито вжила влада США через те, що телефон дослідника містив розмови з колегами і друзями, у яких він висловлював особисту думку щодо дослідницької політики, яку проводить адміністрація Трампа. Ну що ж, науковця нібито звинуватили в повідомленнях, які відображають ненависть до Трампа і можуть бути охарактеризовані як тероризм. Професійне та особисте обладнання чоловіка конфіскували, а справу взяло розслідувати ФБР. Проте невдовзі звинувачення таки зняли. Ну і, до речі, нещодавно французький євродепутат Рафаель Глюксман закликав США повернути статую свободи, оскільки американська влада більше не підтримує цінності свободи. Ця скульптура була подарована Францію як символ дружби у 1886 році, але речниця Трампа Керолайн Левіт у відповідь заявила, що тільки завдяки США французи зараз не розмовляють німецькою. Мені здається, Америка зараз сконцентрувалася не на тому. Звісно, все це ми могли би списати на ретроградний Меркурій, але, здається, навіть він в шоці від світової політики. Тримайтесь міцніше і до зустрічі у наступні 24 години.